Це духовний центр Зарваниці на Тернопіллі. Тут протягом 2 днів триває Успінська проща. Прочани, пройшовши хресну дорогу, підіймаються стежкою вгору, щоб побачити нову культову християнську споруду – український Єрусалим. Кожен раз, коли я приходжу сюди, то я вже тут 8 років підряд сюди йду пішки, то просто неймовірна атмосфера, захоплює дух, коли бачу надпис «Зарваниця». І просто хочеться сюди йти кожного року. Тобто всі справи відкладаю, йду сюди, щоб побувати на тому місці, де б колись побувала Матінка Божа. Світлана Сокирко з Теребовлянщини, родом з Вишнівчика. Прийшла на освячення українського Єрусалиму з чоловіком і донечкою. Коли я ще була маленькою, мала десь 4 чи 5 років, і ми з батьками приходили сюди, десь бували найчастіше до джерела, а так само пізніше вже до монастиря. Я пам'ятаю, як відкривали монастир, а тут була така велика яма. Звичайно, краєвид був гарний, але коли дивишся зараз на це чудо, навіть не віриться, що колись був такий глибокий котлован, і дуже навіть не віриться, що могло таке бути, і з Божою допомогою таке збудувалося. Український Єрусалим освятив глава греко-католицької церкви Святослав Шевчук. Гість з Єрусалиму, хранитель Святої Землі Франческо Патон, привіз до Зарваниці оригінальний камінець з гробу Господнього з Єрусалиму. Не всі можуть мати паломництво зробити до Святої Землі, але ті, які прийдуть сюди, через доторкання до цього каменю, вони з'єднаються уже з тими паломниками, які йдуть до Єрусалиму. Отець Іван Січкарик розповів, що починали будівництво українського Єрусалиму з гробу Господнього, а далі звели Давидову вежу, Голгофу, сад Гециманський, святу купіль. Будували духовну споруду українські зодчі з українського каменю – травертину з Бережанщини. Спочатку ця ідея прийшла до нашого митрополита Кирила Василія Семенюка, який відвідував Німеччину, і там вони побачили копію гробу Господнього. Звичайно, що не всі українці мають можливість бути в паломництві до Святої Землі. Власне, виникла ця думка, щоб це сповнити тут, в Зарваниці, в місті, яке об'єднує всіх християн, зокрема українців. Це була перша така думка. Друга річ – треба було отримати певне благословення, дозвіл з кустодії Святої Землі. Тому митрополит благословив нас, священників, що ми туди поїхали і там побачили, взяли відповідні ті розміри, територіальні плани і так далі. Отже, багато цих нюансів, але це все сповнили, отримали. Зараз позаду мене люди вже прикладають свої долоні, свої душі до щойно освяченого гробу Господнього. Гріб Господній – один з основних елементів українського Єрусалиму, створеного в Зарваниці. Від цьогорічного Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня хресні дороги на прощах у Зарваниці завершуватимуться на горі в українському Єрусалимі. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Копію гробу Господнього зі Святої Землі та інших елементів духовних споруд Єрусалиму у Зарваниці побудували за 4 роки і відкрили споруду вчора. Це всі новини на цю пору. Зустрінемось через півгодини.